Вітаю, друзі! У нас активно обговорюють те, що Україна буде допомагати захищати країни Перської затоки, передаючи свій досвід. Росіяни нікому свій досвід не передають, але його масштабують і створюють для нас величезні проблеми на фронті. Зараз викликом весняної кампанії може стати досвід і масштабування російського підрозділу Рубікон. До речі, це той самий підрозділ, який фактично випалив українську логістику і зробив ситуацію на Курщині для України доволі поганою. Ми всі пам'ятаємо цю історію. Цей досвід росіяни не просто змогли масштабувати, а використовують на всіх напрямках. І при тому, що коли говорив з пілотами дронів, українськими пілотами, вони кажуть, що цьому можна протидіяти, але для цього потрібні кардинальні зміни. Поки ж їх немає. І головна проблема сьогодні, що Рубікон готують до довготривалої війни. Ще раз, не до саміту миру, не до форуму перемоги, не до чергових переговорів в Абу-Дабі або Женеві. Ні. Рубікон масштабують. Сьогодні Рубікон – це такий величезний центр, в якому є об'єднання розробок, тестувань, закупівлі різних типів БПЛА, випробування їх в практичних умовах, аналітичний центр, бойовий екіпаж, які готують. Так от вони хочуть збільшити на десятки тисяч людей. Це величезна кількість. Сергій Кривонос, у мене в ефірі генерал-майор Сергій Кривонос сказав про те, що в Росії збільшується кількість центрів по навчанню пілотів. Він казав про десятки таких навчальних центрів. З'ясувалося, що їх ще більше. З'ясувалося, що це фактично головна мета сьогодні російської влади. Вона збільшує не просто кількість цього підрозділу, а масштабує їх по всьому фронту, фактично розтягуючи, використовуючи їх досвід. Аналогів такому центру в силах оборони України у формі цілого підрозділу, на жаль, немає. Більше того, фактично сьогодні Рубікон займається тим, що не просто випалює нашу логістику, а полює на наших пілотів. Це головне завдання. Більше того, наприклад, на днях журналісти брали інтерв'ю у керівника, начальника штабу 3-го батальйону «Свобода» бригади Нацгвардії «Рубіж» Дмитра Плівановського, і він казав, що росіяни створюють взагалі вже інфраструктуру з командуванням, і після чого розгонуть вже сотні таких Рубіконів, сотні, по всій території Росії. Для розуміння, що буде далі, для розуміння, що нам просто не буде чим протистояти, протидіяти, якщо ми зараз не почнемо це робити. Якщо ви мене запитаєте, чи крадуть гроші при цьому на створенні цього Рубікону, 100% крадуть, але і створюють. І оце для нас величезна проблема. Тому що у нас відбувається дивна ситуація. У нас і далі розпілюють гроші, у нас і далі створюють імітацію бурхливої діяльності, у нас і далі граються вибори замість того, щоб зрозуміти. Якщо росіяни це реалізують, вони будуть мати перевагу на фронті, при тому таку перевагу, яка буде дуже швидко помітна. Наприкінці 24-го, на початку 25-го року, коли Рубікон тільки заходив на фронт, він, до речі, якраз починав з ударів по українській логістиці, і тоді оптоволоконними FPV-дронами екіпажі цього підрозділу фактично перерізали основну дорогу постачання українським угрупованням на Курщині, а згодом і каталізували, вибачте, повністю вихід українців з Курщини, фактично ставши головним геймченджером тої операції. Після цього ми бачили, як Рубікон працює на інших напрямках. Зараз активно працює на Покровському напрямку, працює на Запорізькому. Росіяни зрозуміли, що це їх перевага. Чим відповідає Україна? Клопотенко створює меню. Це теж цікава історія. До речі, проблема в тому, що сьогодні Рубікон вибиває практично все, що тільки може дотягнутися, а можливості в них величезні. Пілоти розповідають, що росіяни використовують навіть дрони
взагалі без будь-якого підрахунку для розвідки на оптоволокні. Спробуйте дізнатися, що у нас з дронами. Дізнаєтесь, нам це не сподобається. Більше того, оптоволокно знову в дефіциті. Проблема в тому, що ми відповідаємо їм тим, що вибиваємо точки зльоту ворожих пілотів БПЛА. Але треба створювати і інші можливості для того, щоб активно протидіяти. В першу чергу, це кількістю екіпажів, які можуть протидіяти Рубікону. І для цього треба створювати нові центри підготовки пілотів. Чи робить це наша влада? Ну, відповідь лежить на поверхні. Більше того, є величезна проблема. Є проблема в тому, що з червня ще 25-го року величезна кількість операторів українських дронів наголошувала, що в силах оборони України необхідно створити окремі розвідувальні і ударні екіпажі дронів, які будуть виявляти і знищувати не лише обладнання і позиції російських пілотів, а саме полювати за їх екіпажем. Рубікон, до речі, цим і займається. Росіяни це створили. У нас, ще раз кажу, вже більше ніж півроку, майже от незабаром через декілька місяців рік буде, як про це говорили наші пілоти, але ніхто нічого не зробив. Більше того, кажуть, що величезна кількість екіпажів були зацікавлені в тому, щоб вибивати техніку, за це давали більше їбалів, а не в пілотів. Зараз ситуація змінилася, але ситуація в тому, що той самий показник ефективності, так звана валюта підрозділів лінії дронів, вона зіграла свою роль. Це, до речі, питання до Федорова, чого він вчасно не переорієнтував. І, до речі, чого він вчасно не переорієнтував ще повністю на створення таких підрозділів, на зміни пріоритетів і все інше. До речі, дивіться, є у нас можливості. У нас українські пілоти значно креативніші, у нас значно більше нових рішень. Але проблема в тому, що росіяни постійно, бачачи наше рішення, швидше їх не просто забирають собі, а масштабують. Системно масштабують і реалізують. Тож відсутність системи, на жаль, грає проти нас. Пам'ятаєте, колись система б'є клас, так, якщо не помиляюсь, але тут ситуація в іншому. Тут питання виживання країни. Більше того, останнім часом все більше і більше людей каже про те, що треба затягувати всі дороги, які мають відношення до прифронтової території, сітками. Затягувати, а не красти на цьому. Бо місцеві чиновники, ті, хто відповідають, вважають в цьому можливість для персонального збагачення. Пишуть, що зробили, а далі все як завжди. Крадуть на всьому. І це теж проблема. До речі, нещодавно мені стало відомо, що деяким представникам СБУ, які мали відношення до закупівлі дронів, а також Міноборони, ну і ще деяким народним депутатам, незабаром можуть бути пред'явлені підозри. І, скоріше, це відбудеться. Більше того, це буде дуже гучна історія, бо прив'язана вона якраз до закупівлі зброї, дронів і, звісно, незаконного збагачення особи. Тому що я можу сказати, коли країна б'ється за виживання, а хтось використовує це як можливість для персонального збагачення, він ворог такий же, як і росіяни. Чи можна перемагати Рубікон? Можна. Але з такими ворогами, які є у нас, всередині країни, це зробити вкрай важко. Бо вони вважають, що на цьому повинні заробити. А ми вважаємо, що Україна повинна просто перемогти. Бачите, ми вважаємо різні речі. І різні речі для нас пріоритеті. От коли це зміниться, коли для всіх пріоритетів буде перемога над ворогом, і завдання вибити Рубікон стане пріоритетним, а не заробити на цьому грошення, от тоді все налагодиться. Дякую, що дивилися. Дякую, що поставили вподобайку, підписалися, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що ви підтримуєте Збройні Сили ЗСУ. Тому донатьте і далі, приєднуйтеся далі, підтримуйте і далі. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам. Па-па.